Частувала батька матку всіх у підряд. Продай, продай, паноченьку, цей вишневий сад. Да продай, продай, паноченьку, цей вишневий сад, да справ мені, паночеку, дорогий наряд. А червоні чобітоніки, наніженіки, а золоті станочок, а золотий поясочок на станочок, а добре є на мистейку на шиїчку.
Що ж тобі, дитя ж моє, цей сад і збувать? Хіба ж тобі, дай у мене, не вік віку? Засіяло срібло злато до кола, поклонися, молодая, до стола.
Писати, нині до
їх тьоща чайна поводь, стала їх тьоща чайна поводь. Гристи чашку, мисти чашку, Лаврентію чашку, Дмитрію чашку. Стала їх тьоща й угощать. Гристи блін, і мисти блін, і Лаврентію блін, і Дмитрію блін. Стала їх тьоща домой провожать. Гришко палкає, Мишко палкає, Лаврентія палкає, Дмитрія палкає. Романа кучервой, а Романа кучервой. Погано спав. Пальцем покаж. Йой. Стара баба шегде. Сегди не гралася нигди, а тепер всі грати мусить, бо і кашель досить. Ой, казали люди добре, що тато не годен, тато мамі закладає 12 годин. Ой, 13, 14, 15, 16, 18, 18, 19, 20. Thank you.
грошом це не награла. Пішла дівка з весілля, та сього глядала, що там була за весілля, що там не знала. Що там це не награла, що там була за весілля. Постель.
Thank you.
гості.